Державне регулювання вартості дизпалива і бензину викликало критику з боку власників як європейських і українських нафтогазових асоціацій, так і у власне АЗС. Так, до прикладу, минулими вихідними дві мережі повідомили про тимчасове припинення продажу преміального палива. У Мінекономіки пояснюють, регулювання тимчасове і впливає тільки на масові види пального. До преміум-сегменту поки питань нема. З інтерв'ю для «Укрінформу» заступниці керівника Офісу президента Юлії Свериденко. Державне регулювання – вимушений захід для нецивілізованого ринку. Зняття з продажу брендового пального – чергова демонстрація монопольної змови. За словами економічного експерта Кирила Огданського, ринок пального дійсно монополізований. Втім, державне регулювання ринку – шлях в нікуди. Є інші дієві механізми протидії. Ринок неконкурентний. Це каже про те, що в них існує певна домовленість з приводу формування однакової цінової політики. А це каже державі про те, що треба втручатися. У нас є багато інструментарію, який пов'язаний з антимонопольним комітетом. І держава, з моєї точки зору, знову ж таки, мала б втрутитись саме в цей процес. Тобто сказати їм, що вибачайте, давайте збільшимо штрафи, тому що вони мають бути реальними, а не формальними. А після того, як ми їх збільшимо, наведемо лад з приводу конкурентного середовища. І це було більш дієвим інструментом. Суттєве питання і до кабмінівських розрахунків. Якась АЗС придбає паливо, наприклад, 95-й бензин в Кременчуцькому НПЗ, якась придбає в Білоруському НПЗ. Кременчуцький НПЗ дешевше, привезти дешевше, білоруський дорожче, привезти дорожче. Але за Нафтогазом розцінка однакова для кожного суб'єкту. Чому? Сам інструмент неефективний, по-перше. По-друге, його застосунок неефективний, тому що я не розумію, як він визначається. І я вважаю, що його майже ніхто не може пояснити ні з економістів, ні з людей, які займаються цим питанням на рівні влади. А третє, для споживача нічого не змінилося. У другий тиждень Держконтролю вирушаємо дізнатися, чи змінилися ціни. Виявилось, і так, і ні. На одній АЗС у Дніпрі ціни на соціальне паливо навіть нижчі за встановлені урядом. На заправці навпроти – вищі. Чи помітили зміни кінцеві користувачі, запитали в автовласників. Побачили якісь зміни? Ну, поки що ні. Держава повинна контролювати це. Тобто не можна пускати це все, мені кажеться, так. Небольші якісь є. Держава взялася регулювати ціни на пальне. Там мені все одно. Пальне подорожало. Я не бачу взагалі регулювання цін на пальне зовсім. Я вважаю, що повинна бути стоїмость пального прямо пропорційна стоїмості зарплати, пенсії бабушек, щоб воно відповідало. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.